обласної програми забезпечення молоді житлом на 18-20 роки. Вікторія Володимирівна, будь ласка. Шановні комісії, Юрій Анатолійович, дві зміни в нас бюджетом на 19 рік було передбачено за поданням фонду молодіжного житлового будівництва в бюджеті додаткову суму на кредитування в сумі 344 тисяч гривень, це 324,8 на кредити і 19,5 на встановлені кредити. Тому ці кошти вже в бюджеті передбачені, ми просимо просто уточнену суму, внесемо в нашу програму. Це показник для того, щоб фонд безперешкодно здійснював кредитування цьому році. Для інформації скажу, що дуже вдало начався на рік, 1 267 тисяч вже залучили. Уставний капітал 715 тисяч на кредитування з обласного бюджету було виділено 532 тисячі придбання учасників АТО купили квартири. По пільговому кредиту по 3%. Ну а далі, якщо будуть дітки, то цей кредит зменшується. І коли стали переглядати вже програму, на 2020 рік, не цей, виявили, що в нас вийшла в другій таблиці технічна помилка. Потеряли один нолик, додаток номер 2, там должна була сума 9 мільйонів 880 тисяч від всіх бюджетів місцевих, обласного і державного, а зазначили технічно 988 тисяч. Це на 2020 рік, просто вносимо виправляємо технічну помилку. Це всі зміни. Тобто всі зміни, перше, це технічна помилка, і друге, для того, щоб учасникам АТО надати кредит. Так, виділену суму відображаємо там. Є питання до Вікторії Володимирівни? Немає. Тоді пропонується інформацію взяти до відома та пропонувати сесії Верховної Ради підтримати зміни. Хто за це рішення, прошу голосувати. Третє питання. Третє питання. Я утримався. Ви проти того, щоб давали кредити учасникам АТО? Так, які кредити? Обласної? Обласний Є бюджет, так. державна програма, є державна програма. Вікторія Володимирівна, об'ясніть ще, будь ласка. Дивіться, ці кошти вже виділені. У нас є обласна програма забезпечення молоді житлом, де є 3 джерела: місцеві бюджети, є держава і є обласний бюджет. Обласний бюджет Так, з скільки обласного виділяє? бюджету вже виділено в обласному бюджеті Скільки? 344 тисячі. Скільки процентів? Під 3% голови. Це дуже, сьогодні банки по 19 по 17 дають, це дуже адекватна ставка кредитна і кошти, людина, яка має можливість ще кошти, купить собі квартиру. Ці кошти вже в бюджеті 2019 року є. Я вважаю, 28 січня за них було проголосовано. І державні кошти, так? Державних коштів ще не працюють, недоступна житло програма. Іванович, ви проти придбання, щоб молодь придбала житло? Та і раді Бога. Ну так а чого ви утримуєтесь? Ні, Цікаво просто мені. Та ні, ну є ж якась програма державна. Так є, вони ж вже сказали, що ми За 5 років, наскільки мені відомо, 5 років держава не виділяла кошти. Держава дає статутний капітал, фонд. Я ж вам зазначила, ви мене не почули. В цьому році вже 715 тисяч коштів статутного капіталу, в тому числі державного, вже ми придбали квартиру на початку році. Фонду, Артем Анатолійович скаже. І обласний бюджет 500 І іншого тисяч. державний кошти. Ну, програми ще не працюють, недоступне житло. Ну, буду голосувати, я буду голосувати. Ну, із державного бюджету, з бюджету області ми виділяємо, кому-то фінансуємо А чому забудову. молоді Ми нашій молоді, і нашим людям, Да. громадянам України. Ви хочете, щоб у нас молодь лишалася в Так, що Україні? це? Ні, ну я зрозумів, Іван Іванович, мені теж цікаво. Іван Іванович недовольний, що держава не виділяє. В принципі, це правильно. Є. Рішення я теж Ні, вони Та ще... є програма. Ми ще наші Є програма. От програму держава не виконує. Державні кошти не... Ми Ні, воно краще, коли бюджет- молодь в Польщу уїжджає, Підожди. тоді краще. Знаєте, Ні, ну давайте по суті Я- питання. У нас не строїться дороги. Давайте не строїться дороги, то ми не приймемо зараз зміни до програми. Не будемо Зміни до програми стосуються одне єдине. Це вносяться зміни, щоб можна було давати кредити по 3%. Якщо ви проти, скажіть, я проти. Все. Голосуємо ще раз. Ні, минуточку, стоп. Я заявив свою позицію. Ви починаєте на мене тиснути. Я вам чітко Я скажу. свою позицію ясно сказав. Я утримую все. Все, ви утрималися. Все. Будь ласка. Дякую вам. Відмічайте, ви ж журналісти, пані. Відмічайте. Пояснення, ми не пояснення. Доброго дня. По бюджету
бюджету. питання у нас про звіт про виконання обласного бюджету на 2018 рік. Будь ласка, надайте інформацію, Анжела Миколаївна. Значить, шановні депутати, виносить питання про звіт про обласний бюджет. Хочу ще одразу сказати, що відповідно до законодавства, визначені законодавством терміни, у березні місяці у нас відбулося публічне представлення цього звіту, також запрошувались і депутати обласної ради. Коротко, декілька таких хочу основних цифр навести, що загалом в минулому році за звітними даними до обласного бюджету надійшло 6 мільярдів 511 мільйонів, з яких 4 мільярди 15 мільйонів – це ті трансферти, які йдуть з обласного бюджету і передаються на рівень районів, тобто розподіляються на обласному рівні. Це субвенції і дотації. Ну, як правило, субвенції в основному на соціальний захист і ряд дотацій. А безпосередньо вже те, що залишилось на обласному рівні для виконання обласних повноважень, за включенням цих 4 мільярдів, це 2 мільярди 462 мільйона гривень. І за структурою це такі, це ми отримали власних доходів 978 мільйонів, тобто вигляд податкових податків і зборів. Дотації з державного бюджету 207 мільйонів, це 8%, і субвенції 1 мільярд 243, це у нас 50%. Що стосується, тобто трансферти з державного бюджету до нас надійшли в повному обсязі запланованої суми. Що стосується власних доходів, то до загального фонду надійшло 813 мільйонів, це виконання 104,5%, і до спеціального фонду 165 мільйонів, виконання 101%. З обласного бюджету проведено видатки відповідно до запланованих обсягів у обсязі 2 мільярди 480 мільйонів, тобто я говорю за ті видатки, які за виключенням трансфертів, що пішли на райони. Профінансовано видатки відповідно до взятих зобов'язань у повному обсязі, заборгованість відсутня кредиторська на кінець року. І за структурою, звичайно, переважна частина це соціально-культурна сфера, відповідно до визначених повноважень, охорона здоров'я спрямована майже 1 мільярд 900 мільйонів. На охорону здоров'я 39%, освіту 25%, соцзахист 8%, культура майже 3%, фізкультура 1,5%. Також значними були за обсягом видатки на дорожнє господарство 288 мільйонів або майже 12%. І будівництво 187 мільйонів 7%. Ну, от така це коротка інформація. Звичайно, цифр дуже багато. Якщо є конкретні питання, можливо, я на якісь зупинюсь. Ну, в общем... Добре, Анжела Миколаївна. Є питання до доповідача? Ну, перше питання ми тільки що розглядали програму про державну програму, обласну програму, але Просто питання про забезпечення молоді житлом з державного бюджету. Якісь кошти повинні були надійти. Ви сказали, що держава виконала ці трансферти в повному обсязі направлена. А на цю програму? Ні, на цю програму трансферти не надходять. Це йдуть які напряму використовуються через фонд молодіжного будівництва. Але я хочу для інформації сказати, що з держави надходили на місцеві бюджети на питання пов'язані з житлом для окремих категорій населення. 33 мільйони це було для таких категорій, ну, у нас є сім'ї загиблих осіб та осіб, які отримали поранення під час безпосередньої участі в АТО, внутрішньо переміщені особи, і сімей загиблих учасників на території інших держав, ну, як би авансом. Це у нас загалом на ці напрямки було отримано і витрачено 11,8 мільйона. Для дітей-сиріт і для дитячих будинків на житло для дитячих будинків сімейного типу 22 мільйона. Це теж нова програма, яка раніше, це можна сказати, другий рік тільки для дітей-сиріт дається. Тобто певні кошти були через місцеві бюджети, але за іншим напрямком. дякую вам. Рішення сесійне, яке нам треба прийняти.
будівництво скільки виділено? Я дивлюсь, президент, які це Значить, на будівництво ми з обласного бюджету у минулому році витратили 187 мільйонів гривень. От. Ну, якщо там більш детально, то у нас є інформація, де в основному які це були об'єкти, де так сказати, пріоритети куди спрямовувались. 187 мільйонів. Значить, це в нас такі були вагомі об'єкти. Завершення робіт з реконструкції окремих корпусів Кіровоградської обласної дитячої лікарні 15,4 мільйона. Реконструкція головного корпусу станції переливання крові 7,9. С Дюшор 2, это школа спортивная, 8,4. Капремонт операційного блоку, диспансера 8,9. Капремонт обласного центру краєзнавчого туризму, краєзнавства екскурсії, позашкільний це заклад, 5 мільйонів. Ну, це такі основні обласні, так сказати, заклади. А також було ряд через обласний бюджет проходять кошти, які на комунальну власність територіальних громад і районів, теж за рахунок і їхніх коштів, які нам субвенції території надають, і за рахунок коштів державного бюджету. Ну, я дивлюсь зміни, видається тут 70 мільйонів десь по управління капітального будівництва та держадміністрації. Ми опять робимо перерозподіл видатків, так, а не знаємо ніякі об'єкти, ніяк не нічого. Це коли? Ну, зміни до розподілу видатків обласного бюджету. Ми зараз до питання. То 19 рік, а ми Так. зараз за 18 рік. Ми ще ж друге питання. Це перше. Так, добре, ви, якщо запитань більше немає, тоді пропонується наступне проект рішення. Я пробачаюся. Будь ласка. Сказав місцевих, других місцевих, яких місцевих. От мною були запити, подані запити на 1 мільйон 300 ремонт дитячого сектору село Власівка. Мене депутати підтримали. І другі депутати запити робили. І робив голова сільської ради 1 мільйон 300, будь ласка, виділив. 180 мільйонів ви витратили на якісь там ремонти, да? А діти зараз під загрозою обвала цього будівлі, яка 60 років не виконувалась, ніхто там ремонту не робив. Ви не могли розподілити кошти на цей дитячий сектор. Ні, це не на якісь ми там витрачали. Тобто ми Ну, обласний бюджет за обласну я комунальну власність. говорив, але 187 мільйонів це жах просто. Ну, це ж також, я ж кажу, це загалом обласно, тут є різні джерела. З цих коштів, ці кошти виділялися, я ж кажу, за рахунок субвенцій, які надходили з місцевих бюджетів, тому що виконавцем цих робіт було управління капітального будівництва. Тобто кошти передбачали місцеві бюджети. Звичайно, вони попадали в обласний бюджет, і це вже тоді витрачання йшло через бюджет, і тут ця цифра. Але у кожного за комунальну власність то витрачається або за рахунок коштів місцевих бюджетів, або шляхом подання пропозицій депутатам, і ми неодноразово відповідали. І от у нас багато коштів відбулося для території громад і районів у сумі за рахунок субвенції на соціально-економічний розвиток 83,5 мільйона. Ну, в цих коштах, що я кажу. Це через з державного бюджету, через депутатів, народних депутатів, до яких треба звертати, щоб вони включали ці об'єкти. А кошти безпосередньо обласного Мені бюджету. відомо ці об'єкти. 1 750 000 було виділено на ремонт будинку культури, Власівського будинку культури. 1 750 000. Украдено 250 000. 1,5 мільйона украдено. Ну я ж не знаю, Слухайте, ми ж Украдено. ми ж не Ставили можемо. фасади, стекляний, все покрасили. Там 250 000 витрачено грошей. Це власність селища і міста Світловодська, і тому кошти потрібні. І я хочу сказати, що в місті Світловодську велике перевиконання доходів, там є всі можливості, наявні фінансові можливості здійснювати видатки щодо оновлення власної комунальної власності. Я як депутат обнаружив крадіжку селищним головою. Я знайшов мільйони коштів. Пісок запродали туркам, які паролі, там Решетіловка, Полтавська область, гори піску продали. І звернувся до голови ОДА.
Кузьменка. І що він сказав, там все правильно? Там нічого не правильно. У них нема дозволу з громади вивозити пісок. Я обіцяю, це по терміну. Ні, це Да. не це не Давайте відноситься. Ні, ну такі кошти розподіляють по Ні, терміну. ну давайте якось ті питання, що Давайте по суті Ви питання. виясняєте свої питання, я буду свої. По терміну, по терміну. Ми Вибачте, зібралися прийдіть раз на за 2 прийом, місяці, там- а там я знаю, куди мені піти. Іван Іванович, я вам Давайте чи працювати в комісії, чи піаритись десь на вулиці, добре? Що? Давайте працювати в комісії. Ви працюєте зараз в составі комісії. Я прошу задавати питання доповідачу по суті питання. А ні, указують, йди на вулицю. Ні, якщо ви там, хочете там. виступити перед людьми, будь ласка, я вам дам слово виступати. Такі Але я ну, по суті питання. Іван Іванович, маєте повагу до своїх Будь ласка, співпрацівників? за Так, давайте я пропоную наступний проект рішення. Це інформація, яку надала Анжела Миколаївна, ми взяли до відома. І друге, запропонувати підтримати проект рішення, який на екрані сесійний. Хто за це, прошу голосувати. утримався. Добре, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради від 11 грудня 2018 року обласний бюджет. 11 грудня 2018 року на 590. Це те, що ми хотіли. Ну, Будь ласка. Цього разу у нас такі зміни дуже, можна сказати, такі невеликі, вони не стосуються збільшення доходів і видатків, а стосуються перерозподілу вже так сказати, у межах загального обсягу видаткової частини. І цей перерозподіл викликаний тим, щоб зареагувати на ті значить, події природного характеру, які відбулися на початку червня і нанесли певних ушкоджень в районах Гайворонському і Бобринецькому і Благовіщенському. Зокрема, що пропонується? Пропонується перерозподілити видатки, зменшити видатки резервного фонду, тобто там мінус зробити на 1 600 000, і цей 1 600 000 скерувати за двома напрямками. Перше – це субвенція з обласного бюджету районним бюджетам Бобринецького і Гайворонського районів, відповідно 500 тисяч і 400 тисяч по районах, тобто загалом 900 тисяч на надання матеріальної допомоги жителям населених пунктів, що постраждали внаслідок стихійного лиха, яке відбулося в Бобринці 1 червня зафіксовано, в Гайворонському районі 4-5 червня. Це перший напрямок 900 тисяч. 700 тисяч пропонується значить, передбачити по управлінню капітального будівництва на проведення ремонтних робіт по відновленню адміністративної будівлі Благовіщенської районної ради. Там, ну, я думаю, що да, знають, які події відбулися. Блискавка попала, був пожар і значить, пожежа, і пошкоджено значить, будова. І це, в общем-то, звичайно, це кошти обласного бюджету, як ну, частина тих заходів, які будуть здійснюватись, будуть кошти безпосередньо з місцевих бюджетів виділятися на ті заходи. Ці 700 тисяч якби на два об'єкти, це об'єкт безпосередньо ремонт покрівлі і ремонт самого будівлі загалом. От ці два об'єкти відображені в додаток, який називається «Зміни до переліку об'єктів». Там по 350 тисяч. Ну, тобто я ще раз кажу, що це є ну, для початку, тому що щоб зробити проєктно-кошторисну документацію, розпочати роботи, потім кошти будуть виділятися з місцевих бюджетів. Так, і це такий перший напрямок, тобто можна сказати, що заходи пов'язані з ліквідацією стихійних лих. І наступне, це такий теж перерозподіл, у нас є об'єкт, кошти були вже заплановані, 2 мільйона 800 на придбання обладнання для обласного онкологічного диспансера. Але їх потрібно перерозподілити, поставити на іншу бюджетну програму для того, щоб вони могли бути складовою співфінансування, тому що передбачається кошти з Державного фонду регіонального розвитку для цього об'єкту, і тому там просто перерозподіл назв бюджетних програм. Все, це коротко така інформація щодо змін. Будь ласка, Додаткових коштів ніяких немає. Більше немає.
все, що було в цьому році в обласному бюджеті, які були можливості, вони вже розподілені. В наш був вже розподіл у березні залишків коштів, які склалися з минулого року. І буквально немножко там було в квітні доходи. На сьогодні Там МВД було. ні, МВД ми ні, у нас для я так на пам'ять не помню, просто для МВС у нас нічого не передбачено. Для військових частин до деяких передбачено. Так що на сьогодні бюджет йде так, доходи виконуються в межах плану. Великих перевиконань немає. Тому поки що додатково нічого не планується розподіляти. Прохання підтримати цей проект. Я так розумію, це тільки частина коштів, тому що згідно того, що згоріла Звичайно, Володимирщинську, це тільки ми трохи наслідки, тому що за 700 тисяч кришу не Ні, зробимо. це для того і буде ще звернення самої Благовіщенської ради до районів. Є якісь Щоб допомогли. фінансування. Це те, що можна взяти з державного фонду. Маленька частина для того, щоб допомогти людям відновити покрівлю. Це частина коштів. В межах можливостей обласного бюджету. Звичайно, обласний бюджет не буде ліквідувати всю цю да. Вони будуть збирати кошти. Ні, ну це зрозуміле питання. Я маю надію, що ви його підтримуєте. Тоді пропонується наступне рішення. Перше, інформацію на заслуховування. І друге, підтримати запропонований проект рішення щодо змін. Хто за це питання, прошу голосувати. Дякую. Все, дякую. Доброго дня. Так, наступне питання про лист Державної служби геології та надр від 24 травня 2019 року і матеріали стосовно надання погодження щодо продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення підземних вод, виробництва фасованої питної води, навколо гідрогеологічних свердловин номер 1. Так, будь ласка, Вікторія, де це свердловина? Так, добре. І чого вона продається? Значить, до Державної служби геології та надр України звернулося підприємство «Кооператив Селянська спілка приватних власників «Заря України», яке зареєстровано в Знам'янському районі в селі Субиці по вулиці 12-річчя жовтня, як вона зараз перейменована, я не знаю, будинок 12. Керівник підприємства Цілюрик Володимир Степанович. Водозабір підземних вод по свердловині номер 1 розташований на території колишнього концерного заводу на відстані близько 1 кілометра на північний схід від села Судиці Знам'янського району. Свердловина була пробурена у 1978 році для потреб колгоспу імені Леніна. Глибина її сягає 65 метрів. Свердловина експлуатує водоносний горизонт, пов'язаний з піщинуватою зоною кристалічних порід до Кембрію, представленою гранітом сірим та рівноземним. Водоносний горизонт викритий на глибині від 16 до 65 метрів. Є надпірним, висота напору становить 9 метрів. Умовно захищений четвертинними суглинками, неогеновими глинами та паліновою корою вивітрюванням, яка сягає близько 13 метрів мощності тих коров. Згідно з останніми лабораторними дослідженнями, проведеними Кіровоградським обласним лабораторним центром Держсанепідемслужби України, протокол випробувань від 10 червня 2015 року номер 582, санітарно-хімічні показники зразка води і свердловини номер 1 відповідають вимогам державних санітарних правил і гігієнічні вимоги до води питної, предназначеної для споживання людиною.
Метою проведення геологічного вивчення підземних вод по гідрогеологічній свердловині номер 1 є затвердження запасів Державної комісії України по запасах корисних копалин та підготовка водозабору до промислової експлуатації. Відповідно до абзаців 5 та 6 пункту 6 порядку проведення аукціону з продажу спеціальних дозволів на користування надрами, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 30 травня 2011 року номер 594, організатор аукціону з продажу спеціальних дозволів на користування надрами, які виступає Державна служба геології та надр України, готує з урахуванням заяв, поданих юридичними та фізичними особами-підприємцями, пропозиції щодо визначення переліку ділянок надр, дозволу на користування, якими виставляються на аукціон, та разом з програмою робіт погоджує їх з відповідними обласними радами стосовно користування ділянки надр, що містять корисні копалини загальнодержавного значення. Згідно з пунктом 3 статті 9 Кодексу України про надра, погодження клопотань про надання спеціальних дозволів на користування надрами для розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення належить до компетенції обласних рад. Плата за участь в аукціоні та вартість пакета аукціонної документації визначається організатором аукціону. Фінансування витрат здійснюється за рахунок претендентів. Попередня вартість робіт з геологічного вивчення складе близько 400 тисяч гривень. У разі затвердження запасів за даною свердловиною буде створено підприємство, на якому буде працювати біля 18 осіб з розливу води у пляшки. Таким чином буде зміцнена сировинна база нашого регіону та створені додатково робочі місця. Дякую вам. Є питання? Да. А от у мене питання таке, якщо свердловина знаходиться на території там Церного заводу підприємства заводу, то, скажімо, який виникає необхідність проводити аукціон, коли це є їхня власність, свердловина, то може без аукціону він було б вже, ну вже 7 років розглядаємо це питання. Відповідно до Кодексу України про надра, якщо буде здійснюватися розлив води по пляшках, то такий спеціальний дозвіл подається лише за аукціоном. Якщо використання води буде здійснюватися для власних потреб, тоді не потрібно аукціон. А якщо розлив води, таке виключення. Ні, ладно, щоб моя територія, моя скважина, а хтось буде участвувати. Ну, це Ну, переможець аукціону буде Інтересно, власником земельної ділянки щодо... Є ви самі, то да. тоді ще в тому скликанні треба було затвердити, вже б нам дало б вже водичку, мабуть, пили. А зараз, ну, що робиш? Вам же ж казали. Ну, там гривень було, основно кричав. Не давай. Голосуйте. Махав шашками. Зараз пройдуть київляни і будуть там качати воду. Виграють на аукціоні. Надо. Інтересно. Ну, добре, я наголошую, що те, що наша комісія є суб'єктом подання. Будь ласка. Так. С метой экологичного вывчения підземных вод, может, я сократила, упустила этот момент, но в любом случае, значит, на геологічне вивчення корисних копалин загальнодержавного значення надається спеціальний дозвіл на користування надрами на 5 років. Для місцевого значення на 3 роки, впродовж 5 років підприємство, яке придбає з аукціону, воно повинно провести екологічне вивчення, доступ на промислові розробки. Вивчення все зазначено. Було вже вивчено, було Ні, воно не вивчене. А як же Вона лише сверлили 60 Ну, пробурена скважина. І по цій геологічній свердловині складено паспорт. А для того, щоб вивчити родовище, потрібно здійснити... Тобто ним не користувалися? Ні, ним користувались без геологічного вивчення. Я поливу користувалися колись, так. Ну, може і зараз користуються, але для того, щоб здійснювати розлив води, обов'язково потрібно отримати спеціальний дозвіл на користування надрами. Якби вони використовували для власних цілей, цього не потрібно було робити. І отримувати спеціальний дозвіл теж не потрібно було. Для власних нужд, для сільськогосподарських потреб можна її використовувати без спеціального дозволу на користування надрами. Я прошу пробачення. Ми десь запрошували власника скважини. Власников нет, товариство. Так ми ж тільки оприлюднюємо, і ще буде нас Ви ж розумієте, що, допустим, людина прийде на те, що казали ви, людина прийде на сесію, і буде, може просити сесію
не надавати дозвіл на продажу СОНу, зважаючи те, що скважина 400 тисяч. Переможець Має аукціону хазяїна, так чи ні? Ну, якщо мені не так. Ну, так, тоді я ж ще раз кажу, цей вопрос повинні ми розглядати на сесії. Що на сесії? Тому у мене пропозиція, я ж ще враховуючи те, що так, скважина знаходиться на території підприємства, так чи ні? Так, У скважини є господар, який пробурив цю скважину, так? ні, Немає? який отримав Який тільки отримав. при купівлі консервного Ну, заводу. у всякому разі, я наголошую, що наша комісія, якщо немає законних підстав, ну, нас там направити на доопрацювання це питання, то ми повинні його винести на сесію. Інформацію ми взяли до відома, пропонується винести це питання на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. 18 робочих місць, що таке. Треба, щоб було. Значить, будуть на аукціоні. Це ще додаткові відходження. Скільки? 400 тисяч, так? Суду ці всі Так, на геологічне вивчення лише 300. 400 тисяч. Придбання майна, створення підприємства, майна по розливу мінеральної води від питної води. Чили бутылку коштує. Ну, ціна Те, що ніхто не власне знає. від 10 400 15 тысяч, это смешная сумма. на геологическое изучение? Не, ну предприятие, если вы с собственного кармана еще не получили результата, должны сразу выложить на геологическое изучение. Ми ще не автомату отримали. Да, якщо не просто і обласна рада не надасть мотивовану відповідь або погодження, А хто у вас зверталися? Протягом 45 календарних Як днів. ви проти? Що проти? Комісії скажу, чому згодні. Дозвольте вам нести, що зараз Я це пробачаю. питання. Власність даної скважини регулюється кодексом стаття 66, де чітко вказано, що при наданні ліцензії на надання ліцензії на надра є підставою для виготовлення проєктної документації на власність земельної ділянки на ні, ну це після отримання спеціального дозволу. після отримання спеціального дозволу. На даний час, так як вода є вже надрами, тут власністю чи вважати цю скважину, змінювати ці земельні ділянки, ніхто не має що. Тому що на видобування надра потрібно, щоб був спеціальний дозвіл. Якщо буде розлив здійснюватися. Якщо буде здійснюється розлив, то потрібно ліцензії і вивчення даної іменно надрів, тобто ж води вивчається, який міст там сольовий, там, чи це ритуальна вода, чи така вода. І запаси самої води, скільки цієї скважини. Треба дослідити. Дослідити, так. І для цього підприємство свої кошти виділяє для вивчення іменно цієї води. А в Субоцях є своя вода? Да, у Субиці не одна скважина, є своя вода. Наскільки мені відомо, 6 Лучше, да, є. Водопроводи, водопроводи. там тільки каналізацію треба строїти. Так, каналізація частично споруднена. Ви не міняєте своє рішення, так, Іван Іванович? Ні. Мотивовану відповідь можемо надати якусь? Чому ми відмовляємо для те, щоб на сесію виносити питання? Немає, так? Тоді питання буде автоматично. Без Ну, розгляду. Наскільки я розумію, це на території Знам'янського району, так. Знам'янського району село Знам'янського району, так. Ну, у мене така позиція постійно. Хто його Пока громада. Ні, Немає пока проблем. громада. Коли будемо Якщо розглядати громада питання, буде зібрання громади, буде раді Бога. все, коли будемо розширяти парк, Я підтримувати не можу. я теж не підтримую. Ми проголосували. Ми А проголосували. потім виборцям розкажете, чому ви не даєте Субоцям робочих місць. Що за питання, дійсно? Я проти проголосувати. Чи в Солодки напишу статтю. Те, що ви не дали молоді дешеві кредити, Нет, у нас... і ви не дали те, щоб люди не користувалися водою. Я це зроблю. Будь ласка, Що мені тяжело ми приміщення перевірити? бачимо. А потом все равно. Так можно попробовать перед сессией. Я думаю, політичні Нет, сили. зачем не А ви сработало? ж
Да, дискрессийная это надо. Перед Добре, сессией, дякую. Все. перед Питання сессией. розглянуто. До побачення. Або після сесії. Ну що, може буде монашок, може буде кворум. Якщо це треба. Ви ж перед сесією збираєтесь там раді Бога. Так і за вас збираємося, бо ви нічого не підтримуєте, Іван. А що ви? При Я чому навіть з я? повагою Що ви? за вас. Да. Нас в комісії 9 членів. Бачите. Будь ласка. Відповідальні тільки ви. Да, от. Так, добре, наступне питання. Про І як вам? 9. Ну, повинна позиція. розширення Поки території. громади не рішили нічого. Надра. А, ну Все. да, дичком. Можна вас? Про зміну меж розширення території регіонального ландшафтного парку Світловодського. Анна Олександрівна, будь ласка. Бути краткою. Ну, ми всі знаємо, що у нас в території області налічується 225 районів заповідної території, і відповідно до стратегії національного розвитку коефіцієнт заповідності по нашій області до 2020 року доведений 7,1%. Зараз 24,1%. Тому тут таке прийнято рішення стосовно розширення меж території ПЗФ Світловодського регіонального ландшафтного парку за рахунок приєднання Цибулинської затоки. Чого? Приєднання Цибульниківської затоки до регіонального ландшафтного парку Світловодський. Все воно знаходиться на території Кременчуцької водосховища, і ця Цибульницька затока вона має цінну таку природну властивість, тобто за нашим поданням було проведено наукове обстеження цієї території, виявлено дуже багато цінних і промислових повітря, там і лящі, судак, і амур, ну, в общем, всі ці дуже добрі види риб. І проведено було, я вже зазначала, дослідження наукове, погодження були взяті в Міністерстві екології, погоджував ці питання Міністерства екології, управління каналів річки Інгулець, погодження Державної експортних ресурсів, погодження Світловодської державної адміністрації та Світловодської районної ради. В даній території хтось проживає, є ще земля, це тільки водна гладь. Ну там виходить водна гладь. Тільки водна гладь. Там буде вводитись якесь обмеження по А воду там, рибу. там нерест, там скоплено, Там ще воно введене під нею. да, воно нерест, Розуміло. там нерест. Тому просимо підтримати. Це Світловодського, так? Ні, я проти. Ні, споживачів ніяких немає. Світловодського не дає. Без вас. Без нас, тоді без нас. Ну добре. Ну зараз існуюча площа парку 60 320, а після розширення 61 227 35. На 907 35 га. Ну, процент зразу підскочить на скільки? Процент не підскочив, це вся біда. Не сколько, тому що 907 гектар, він на процент ніяк. А зараз Світловодськ конденсаційний зразу. Ну, скажу, 4,1 у нас, так? Виконали всі умови. Ну, може буде 4,2 буде. Водосховище. За рахунок такої маленької території 4,2. Дачі всі. Ми вважаємо, думаєте, ми Одним вважаємо. махом. Ми все вважаємо скрупульозно, але ж ми не можемо поки що підвищити, тому що Так точно там дома, дачі, там є ще дома дома? там якісь Немає? Ну, чесно, за що буде? З домами було приємно, цікаво. як можна дома дачі до Ні, в нас таке люблять. Ну, І потім пишуть, що без обмеження використання. Ландшафтний парк ми создавали там в районі поселок Боковини. Там пашуть, там сіють, там живуть, ну, без обмеження використання. Межигір'я так можна виводити. Так, ідея зрозуміла. Так Ми нельзя. просимо підтримати. Будемо підтримати. Хто за те, щоб підтримати проєкт рішення, прошу голосувати. Я утримую. Позиція тільки заради Івана Івановича. Він всі зарубав молодь, там, і з чим не хоче, щоб молодь жила. А я просто позиція не та, що не хочу, щоб Ви ж не можете так сказати. Це депутат Світловодський десь за нього голосує, а хай він тепер скаже, чому радикальна партія не підтримала. Чомусь ми ідеї не підтримали. От реально, в мене така позиція. Може так будемо бити. Получиться так. Не будемо підтримувати ваші всі питання.
Можу вам прямо сказати, не позорочити. Давай будемо трошки добріше. Я. Давай будемо добріше. Думаєш, Ви заспокойтеся, А, тому давай. що так не за. Одноголосно це питання. Одноголосно. Одноголосно. Все одно, Іван Іванович, я думаю, що вам не дойде. Ну, не дойде. Вас доходить. Ні, ви тягнули сказали, Вас це ваші... ви сорочки не дали. А то й що, на що мені засорочення треба робити? Ні, без сорочки. Ви знаєте, що сорочки А я українець, мене батько українець, мати українець. У мене я всі покоління українців. Чому я піар? Ні, якщо, значить, Якщо наші я- колеги на Да. кожній сесії сидять всі, як це саме, і всі в вишиванках, то це не піар, так? Да, і на А питання тут людина задається. прийшла, то це піар. Та що ж ви таке? Добрий день. Хто націоналіст, не регіонал. Присаджуйтесь. Да, Відпустці всі. Так. Перед реваншем наділи. Може, Без староповного. Ви знаєте, ці рубашки вже в мене 5 років. да? Я в них і за кордоном. Ще на Майдані були. Буде, да. Працювати не будемо Ну, тут. да. Це того оригінал, А? оригінал. Ну, Націоналісти. Про звернення депутатів Кіровоградської обласної ради до президента України та Національної поліції, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг стосовно незалежного виконання НКРЕК своїх функцій, що призводять до збитковості ПККВ Дніпро Кіровоград та створює загрозу забезпечення водопостачання та відновлення Кіровоградської області. Так, будь ласка, ви інформуєте, так? Да, формую. Ну, в принципі, звернення у вас Звернення ви всі читали? всіх Да. є. Да. Є питання, задавайте. Воно в чистому вижитому варіанті чітко викладає все, що в нас відбувається на нашому підприємстві. Крім цього, сьогодні в 10-й годині нас розглядали з новим тарифом, ми знову ж таки зняли тариф нашого підприємства. В зв'язку з чим існує загроза. На сьогоднішній момент ми цей транш кредиту Світового банку, який маємо сплатити в цю п'ятницю, ми сплачуємо, а далі ми не знаємо фактично, як ми будемо розраховувати за електроенергію. Тому що вже ми так надіялися, що буде це з 1 липня. У нас новий тариф, але, на жаль, Національна комісія знову зняла і наше єдине підприємство сьогодні було знято. Тому працюємо на тарифі 2017 року. Порахованих, виходячи з реалій 2017 року. У зв'язку з цим є потреба такого звернення для того, щоб привернути увагу президента та самої національної комісії, що ті вимоги, які вони роблять щодо там належного представництва представниками обласної ради і так далі, але цього не прописано в їх власному регламенті. Це взагалі просто затягування зашморгу на нашому підприємстві. Звернення ви читали. Якщо ви згодні підтримати, давайте голосувати по цьому питанню і підтримуємо. Питання. А? Питання. Питання, будь ласка. А чим аргументують відмову підвищення тарифу? Недостатній рівень представництва у органі місцевого самоврядування на засіданні національної комісії. Ніхто Тобто не їздить. вимагається від ними вимагається присутність або голови ради, або заступника. Ніхто не хоче Або відповідальність брати. заступника адміністрації, не тільки голова. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність для того, щоб підвищувати тариф. Треба на камеру сказати, що ми підтримуємо підвищення ціни і розуміємо, що інакше бути не може. Беремо на себе спільну відповідальність. Це вже цікаво. Ні, ну є другий спосіб, будемо кожного року, Ну, в кінці дуже року добре, по 5 мільйонів. 40 мільйонів. 40. Так я озвучила сьогодні Оксана Олександрівна. що Давати і гасити різницю тарифу. Це теж нормально. А в інших Це теж областях нормально, буде. нічого страшного в цьому немає. Ну, міста, як переважно міські водоканали і заступники міських голів. Зараз вони прийняли такий варіант, щоб онлайн скайпом бути, то декілька заступників сьогодні були скайпом. У нас Андрій Володимирович був з довіреністю від голови ради, але такий фінт не пройшов. Але минулий раз пройшов на попередньому засіданні. Тобто я не знаю, як у Оксани Олександрівни змінюється тактика, скажімо.
Але сьогодні навіть не схотіли слухати ні Ілика, ні Шепеля. Знати з розуму. Будемо чекати належного рівня представництва. Ну, вони були ж на громадських слуханнях по місту, почули все, що сказали, і прийняли рішення таке. Ще раз. Ну, представник НКРЕКП був на громадських слуханнях. Вони відбулися нормально, А що ви і у нас комісії до обговорень не було питань. Не було, тому зняли. Якщо Якщо вони, да, якщо Ні, вони що там не було, вони тільки не підтримали. Це все. просто не розглядали, зняли з розгляду. По процедурі зроблено все правильно. Громадські слухання, обговорення, на сайті все зроблено. Ну, бачите, яка причина, що рівня представництва. Ну, там, Ну, поки не буде повної зміни влади, то воно нічого і не Ви буде. зрозумієте, що по Бурі кожна дія наша має свою ціну. Зараз вона нам коштувала 40 там, з копійками мільйонів гривень з обласного бюджету. Я не кажу, що це не вихід. Це теж вихід. Компенсувати кожен рік. Можна так, це як рішить. ну, тоді питання, чому, якщо це обласна власність, так, комунальна власність, чому представники довірені влади або довірені обласної ради не поїхали на представництво в НКРЕКП? Таке питання. Ну як можна так, таке серйозне питання для всієї області піднімати, ніхто туди не поїхав? Це елементарне питання, тому що ніхто не хоче братися відповідальність підвищення. Політично. Я розумію, ну, як тоді час ми будемо те ж саме звернення робити. Да, ми розуміємо, що це наше комунальне підприємство. Наше комунальне підприємство, йому потрібно якось допомогти. Вирішення питання нема. Піднімати ми не хочемо. Давайте інші варіанти, які можливі. Давайте дамо пропозицію від нашої комісії. Які можливі Які варіанти. можуть пропозиції? Усі люди, які потребують субсидій, їх получають. Які б не були тарифи, компенсацію, усі получають. Як це можна не підвищувати тариф? Коли підвищується заробітна плата, підвищується плата за електроенергію, підвищується плата за паливно-мастильні матеріали, тариф повинен підвищуватися, а вже компенсувати тариф своє населення, це вже дія керівництва держави, області і так все. Тому давайте голосувати по суті питання. Хто за те, що підтримання відправлення звернення депутатів, прошу голосувати. Ні, ну це все одно сесійне питання, я думаю, що це на сесії будемо про це. Будете Артем доповідати, те, Анатолійович, що утримались, буде так? казати те, що і каже Артем Анатолійович, він, звичайно, правий. На мою думку, то що обласна державна адміністрація просто не хоче займатися, скинула це питання, це власність обласної ради та і все. Хоча обласної ради немає ніякого відділу робочого, відділу по керуванню, це є управління економіки адміністрації. Ми на кожній першій сесії обласної ради, яка проходить кожного скликання, ми делегуємо всі права виконання управління обласною власністю, державній адміністрації обласної. Вона цього Ні, галузеве управління, власність да. залишається Ні, за власність, власність це власність. Ну, дивіться, можна. Ми на той сесії створили цю ревізійну комісію по перевірці цих питань. Ми до нас зверталась громадськість, ми не змогли дати відповідь ту на перевірку і обґрунтованість цих тарифів. Я розумію ОКП Дніпро Кіровоград. Я як бізнесмен, я розумію, якщо не буде підвищення, не буде платити чим заробітну плату. Електроенергія, така вартість електроенергії, що вона складає 70% тарифів, і нікуди не дінемось, вона буде здорожчувати. Це ми все розуміємо. Але ми, як комісія, якщо ставляться такі звернення до депутатів, ми повинні, я думаю, і колеги можуть підтримати, а може ні, дати якусь пропозицію. Ми вже декілька пропозицій давали від нашої комісії. Або, як ви правильно кажете, вирішити, і кожен рік ми готові за рахунок обласного бюджету датувати і дати свою пропозицію, скільки це убиток, який за рахунок його коштів обласна держава, або прийняти рішення підвищувати і нічого не виділяти. Артем, це рішення неправильне, ще раз кажу. Тариф повинен підніматися. Друге діло компенсувати. Людям, які не можуть платити, це зовсім. Ще раз Як можна піднімати
тариф, коли тариф навіть не покриває затрат на енергоносії і все проче. Давай. Якщо може звернутися до Давайте. Кабміну, щоб про Так компенсацію. ми ж звертаємося. І ще Ми ж раз про звертаємося. компенсацію. Не тільки про Ні, підняття так тарифів, а У нас вже, компенсацію. слава Богу, субсидії получають вже більше, ніж населення країни. Вже кожен получає 2 субсидії. Ну, наскільки я почув, ніхто відмови ніякої немає, просто дали відмову за те, що не приїхали представницькі органи. Нема ж ніякої відмови, Давайте що неправильно ці порахували. питання вирішувати на сесії. Ну, ви як комісія, якщо ви над У нас нас не прислухаються. Ми стільки давали пропозиції, ні Не одну нас не вже підтримали. оприлюднено. Я вже 10 разів писав. Ми 10 разів писали, що якщо, наприклад, і ще раз кажу, скільки в процентах у вас Поэтому уже висит. Уже оприлюднено. кредита банка реконструкції і розвитку, скільки у вас іде на місто? Ще раз не зрозумів. Скільки процентів коштів, які вам надав кредит банк реконструкції і розвиття, у вас іде на реконструкцію місцевих мереж? Ну, в Кропивницькому, Знам'янки, в Від Олександрії. 50 до 60%. Місто Кропивницький десь відсотків 30, але маємо розуміти, що і 30 відсотків це Дніпровська водоочисна станція, яка в Світловодську, яка всім потрібна. Звісно. Тому і ті переходи дюфельні, які робляться по трасі, вони також потрібні всім. І скільки вже комісія зверталася на те до міських голів? Так вони не І розділені. Кропивницького, і все, що треба Допомогти. допомагати. Тому саме це все пішло. Комісія скільки разів голосувала проти, що якщо у нас така практика є, що території не хочуть платити кошти в обласне підприємство, то давайте не будемо більше приєднувати тоді. Далі ми приєднуємо з політичної, як би, те саме. Ну, що далі казати? Я з своєї точки зору визначив. Звичайно, треба направляти звернення, моя така думка. Компенсувати, я ж кажу, компенсувати гроші, які повинен платити людина, це одне діло. А підвищити тариф – це зовсім друге. Зовсім друге. Все, перед питанням. Дякую. Дякую.